Невидима небезпека – саме так часто називають гази, які шкодять здоров'ю людини. Деякі з них призводять до летальних наслідків, інші ж – до серйозних захворювань. Невидима небезпека часто нависає над Ужгородом, і минулий місяць цьому яскравий приклад. Так, завдяки даним лабораторії спостережень за забрудненням атмосферного повітря Закарпатського центру з гідрометеорології, середньомісячна концентрація забруднення повітря в місті перевищила гранично допустиму норму. За словами керівника центру з гідрометеорології, такі дані не поодинокі. Але нова частка шкідливих газів припадає на газ під назвою формальдегід. За цими даними ми фіксуємо майже щорічно перевищення гранично допустимих концентрацій. Особливо це такі речовини, як формальдегід, дуже небезпечна речовина, канцероген, і сполуки азоту виходять за межі діоксид. Формальдегід – безбарвний газ, однак із запахом. В невеликих дозах для людини він не несе загрози. Однак, якщо його вміст в атмосферному повітрі значно накопичується, люди, які перебувають у таких місцях, наражаються на небезпеку. Лікарі наводять перші ознаки отруєння шкідливим газом. І в першу чергу це подразнення слизових оболонок очей і верхніх дихальних шляхів. Біль в очах, нежить, чхання, кашель, головний біль, іноді навіть запаморочення. І це ще не всі побічні дії. Бувають такі випадки, коли в людині попадає в шлунок ця токсична речовина, і шлунково-кишковий тракт страждає. В такому випадку будуть ознаки ураження шлунково-кишкового тракту. Людина буде відчувати нудоту, буде здуття, буде біль в шлунку. Всі ознаки, от коли людина хвора на шлунково-кишковий тракт, точно так же будуть ці речі. Потім дуже страждає нервова система, судоми у людини можуть бути, запаморочення може бути. Сьогодні в Ужгороді працюють дві лабораторії, які вимірюють вміст забруднюючих речовин в атмосферному повітрі. Зазвичай негативні дані надходять від них у літній період та в похмуру погоду. Саме тоді в атмосфері відбувається різке падіння тиску, особливо в безвітряну погоду. Керівник центру каже, дані потрібно враховувати як реальний стан речей. Звичайно, можна нарікати на розміщення пунктів спостережень, що вони знаходяться дуже близько до джерел забруднення, до автомобільних доріг. Але ми повинні бути сумлінними перед людьми, перед громадянами, жителями міста, що ми ходимо біля цих доріг, ми гуляємо з дітками, і саме пункти спостережень вони знаходяться не безпосередньо у дорозі, а знаходяться в віддалених частинах, це не менше 30 метрів. Головна причина забруднення атмосферного повітря в Ужгороді – це велика кількість транспортних засобів, які щоденно здійснюють викиди в атмосферу. Серед них як формальдегід, так і інші шкідливі сполуки. На жаль, левова частка їх залишається над містом, утворюючи так званий смог. Причиною такого явища екологи називають у географічному розташуванні Ужгорода. Фактично, ми знаходимося вже на межі Панонської рівнини і відрогів Вигорло-Двутинського хребта. І вітри, основні вітри, які дують в нас в Ужгороді, це вітри, які в результаті впираються от в цю гору. І повітря починає крутитися довкола Ужгорода. І вітер ніби є, але тим не менше ці вітри не видувають всі ці забруднені гази, які є. Для того, аби хоч якось змінити ситуацію, екологи закликають працювати не тільки міську владу, але й всіх містян. Зокрема, по можливості не сідати за кермо автомобіля, а користуватися альтернативним і, важливо, екологічним видом транспорту, до прикладу, велосипедом. Натомість влада повинна спонукати до цього процесу, будуючи велодоріжки, сприяти зростанню електричного транспорту, збільшувати зелені насадження у місті. Перевищення індексу забруднення атмосферного повітря, згідно даних Центру з гідрометеорології, спостерігається і у липні. Загалом рекордні показники забруднення повітря в місті перевищили в 5 разів вище норми. Це було зумовлено пожежею на сміттєзвалищі, коли над усім містом утворився смог диму.